Доброго дня, шановні глядачі, ми з України, і сьогодні в нас новенька гра. До речі, я її по знижці купив в Стімі за дуже-дуже гарненьку ціну. 80% на даний час в Стімі знижка на неї, так що якщо хочете придбати, придбайте. Це Assassin's Creed Odyssey. Як ви зрозуміли, це про величезний Римську імперію. Від Асасіна тут зовсім нічого немає, я так і не зрозумів, навіщо тут Assassin's Creed написано. Ну добре, дивіться, в чому річ? Як ви знаєте, Mountain Blade потихеньку наближується до завершення, і ми там захопимо усю мапу. Це відос такий, можна сказати, випробувальний, тому що я хочу запустити проходження, коли завершиться Mountain Blade. І потихеньку проходити. Так що це може далі не продовжиться. Вон тут гра. А там вже побачимо. Коротше, пишіть в коментах, що можна ще познімати після Mountain Blade 2. Я вже бачу, що чекають другого проходження Mountain Blade 2. Давайте якийсь такий невеликий перерву зробимо потім, коли завершимо. Там через деякий час, скільки мені потрібно буде часу, щоб захопити всю мапу. Не хочеться просто перетворювати канал на одне величезне якусь ігру, яка тільки одна на каналі. Хочеться якось багато контенту, який і вам також сподобається. Добре, заговорився я. Пішли, зараз подивимося. Ви вже як мої глядачі, чому би ні. Зараз будемо потихеньку проходити її. Дуже цікава гра, я давно вже на неї дивився, колись давно в мене не було можливості в неї пограти, тому що в мене і комп'ютер був не такий, та й... Коротше, все було не таке, а зараз є можливість. Давайте подивимось з заставком. Have you ever gone fishing with your son? No, never. A soldier's life is all I've had the honor to know. А, ще хотів щось спитати. Дивіться, тут є мова, язик, який ми можемо зрозуміти. І це як у нас як випробувальне відео, тому що воно може бути або продовжене, або не продовжене. Все залежить від вас. Як скажете, якщо хочете зрозуміти, то я можу перемкнутися. А якщо ні, то ні. Я вже дивився, можна сказати, це проходження. І трохи розумію, про що тут йде річ. Не хочеться дуже розказувати. Це у нас тато головного героя. І він готує спартанців до битви. Там внизу Карфагенці, якщо ви бачили. Так, і вони зараз будуть нападати, можна сказати так. Про що гра? Дивіться, гра про те, що ти подорожуєш величезним світом, виконуєш різноманітні завдання, також тут можна на кораблику поплавати, битву на кораблику, більш всього мені тут подобається. Коротше, як скажете, дивіться, у мене два питання. Перше питання – мова. Перемкнутися, щоб ви розуміли, або бути далі на англійській продовжувати. Друге питання, як вам сподобається таке проходження після Mountain Blade, чи не сподобається? Це друге питання. Напишу я. Ну, ми не зразу будемо в таких обладунках, так що не цей. Не думайте. Так, я ще поки нічим не керую. Тато, давай. Тато, ти зможеш. Спартанці. Я так і не зрозумів, навіщо Ubisoft його Assassin's Creed назвали. Ну, ось бачите, ось в такому стилі у нас буде ця гра. Ну і як мені три натиснути? Ага, розумів. Під'є. Ні, я, напевно, не буду звука цього якого. І зі списа збирати сет. Скоріше всього, зберу сет звука, щоб можна було стріляти.
Так, куди би далі? Та ти диви. А навалює спис так добре, я скажу. Тобто він фокусується на одній цілі. Давай, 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 допомагай хлопцям. До речі, є мод на Римську імперію в цьому, в Mountain Blade. Угу, я зовсім забув. Давай туди пройдемо. О, тут якийсь дуже величезний хлопець. Давай його спробуємо. Слухай, слухайте, дуже зручно зробила. Один. Удар бика. Що це? Чотири. Якийсь вогонь. Ану. А, якась ярість. А давай ногою. Лови, лови. Де він там побіг? Сюди, хлопче. Якийсь непереможний. А скільки тебе можна вже бити? Та дай йому тусана. О! Так, це то я на один натиснув. Так. Коротше, тут, якщо... дуже сильно спойлерити, тут річ йде про Атлантиду, якщо ви знаєте. Може, чую про таке в історії. Про Атлантиду. І там щось відбулось в Атлантиді, і якраз про це, можна сказати, весь сюжет цієї гри. Так. Це якщо дуже-придуже коротко. Все? А скільки мені потрібно ще тут бити? Кого? А вон там ще хлопці стоять. Ага, вон, диви. Підемо на позначку. А ну давай йому стусана. Тобто вони там постійно з'являються, а потрібно йти ось сюди на завдання. Ну, добре, добре, добре. Зрозуміємо. Ух! Ух! Ну, це вже гра класу, як кажуть, ААА. О, і тут всі такі спецефекти. Добре. Так, зачекай. Зачекай. Не. Спарта. Xerxes is the king of kings. All will bow before him after I crush you. Тихо, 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 хлопче. Де ти там? My son is more of a warrior than you. Once I'm done with you, King, all of Sparta's sons will be slaves for Xerxes. Sparta's sons would rather die. Щоб знати, що вони там кажуть. На. Ну все, хлопче, тобі все. Цікаво, де там складність вибирати? Ну, ось тут, де складність вибирати? Все, 300 спартанців, коротше, розбили, там можете уявляти кого угодно. Я уявляю тільки одних. Я тільки одних уявляю. Як азовці. Все, хлопці, всіх перебили. We are betrayed, my king. Xerxes knows of the path behind the mountain. Може встигну щось. Ти хто? Перський солдат. До світанку ви будете повністю оточені.
каже він. Зрозуміло. Today was a day the Persians will never forget. Що хлопці вам сказати? Оточені будете. Tomorrow is a day the world will remember. Далі повинно зараз бути навчання. Там потім досвід збирати. Зараз ти кого відкопала? А, так, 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 так. Wow, this is big, Layla. Did you really think it's the spear? This is the one. Щось я не пам'ятаю таке. А чому це зразу вже показується? Коротше, тут якось змішана і фантастика, і Атлантида, і супер ці якого здібності головного героя. Тут все таке. Сюжет дуже гарний, але я ось не знаю, як їм подати, якщо на англійській мові він буде. Це залежить від вас. Okay, so worth noting, I've made some changes since you were last in here. Наскільки зможу, настільки я буду передавати сюжет, наскільки його я пам'ятаю, тому що це вже було. А, ось. Дивіться. А, складність. Знову нагадую, це такий як промо-проходження перед тим, як ми повноцінно почнемо проходження. Воно почнеться після проходження Mountain Blade. Mountain Blade складність, дивіться. Легка, нормальна, складна, суперскладна. Якщо хочете, щоб я там постраждав, напишіть, яку складність вибрати. Я вперше, до речі, в неї граю. Можемо вибрати суперскладну. Але там суперскладною складністю цей. Що вам сказати? Будуть супротивники більше в них ХП, і будуть вони якось там краще битися. На цьому все. Ну давайте. Супер складно. Подивлюся, які вони будуть. Я не знаю, як ви ще відреагуєте на такі проекти величезні. Так. Тут, коротше, нам або навчання кажуть, або без навчання. Ну я не знаю. А, керований режим, режим дослідження. І чим він відрізняється, керований режим, від режиму дослідження? Керований режим, більш традиційний досвід, маркери відображаються простійно, а цілі квесту надаються вам автоматично. А це? Режим дослідження. Новий підхід до стилю гри. Користувач повинен досліджувати світ, щоб виявити цілі та завдання квесту. Саме для цього призначен Assassin's Creed Odyssey. Ну тут якби під питанням теж, бачите? Яке вибрати? Мені... Ну давайте нехай поки що нас гра веде туди, куди вона вважає потрібним тим шляхом. Тому що я не знаю, яким шляхом ти. Так що нехай будуть завдання йти один за одним. А ви там вже пишіть в коментах, може завдання якось потрібно це йти. Шукав на неї українізатор, ніде нічого немає. Так що навряд чи і буде, як є, так і є. Дуже швидко розповідає, не встигає нічого це. Щось там потрібно довіряти. Про це першим. Та що це так швидко? Неможливо зрозуміти зараз, про що йде річ.
Так, тепер нам потрібно вибрати, за кого ми будемо грати. За Касандру або Ехалісіус. Давайте за Ехалісіуса виберемо. Yes, yes. He will lead us down the right path, I'm sure. All right, boss. We're finally good to go. 431 BCE, here we come. The start of the Peloponnesian War. Good luck in there. No pressure or anything. Я так розумію, це вони завантаження історію подають. Поки вантажиться гри, вона розповідає історію. Таким чином відволікає гравця від того, що зараз відбувається. Ну, дуже класно зроблено. Це як спойлер, дивіться, коли я дивився проходження на Ютубі, я так зрозумів, що це як віртуальна реальність Атлантиди чи щось таке. Ну, не можу точно сказати. Я не вивчав на всі 100%, що там, як там відбувається, але світ тут і мапа дуже величезна. Дуже-предуже величезна. Я думаю, дуже багато з цією грою знайомі. Це, напевно, найбільш успішна серія з останніх, котрі вони робили. Але це не Assassin. Це не Assassin. Assassin зовсім про інше. Ті, хто першого Асасіна грали, вони знають. Я, до речі, теж першого Асасіна грав, тільки вже не пам'ятаю. Я вже не пам'ятаю його зовсім. Оті, бачили там на воді кораблики були? На них можна буде потім рухатись. Бачите, він зараз ні в яких не обладунках, нічого. Он давай. А як завжди. Малака. Малака. Get a little closer. Та все, я зафіксував ціль. You should know by now. The Cyclops always collects his debts. You have a lesson to learn. If the Cyclops wants to teach, дуже багато чого відчиняється. Never mess with the Cyclops. О, і одяг, і все відчиняється. Та все відчинилось чи ні? Можу я дуже нападати? Та ти диви. Та це нормально? Я просто не можу нічого зробити, поки вони там вон... Та досі вже ті обладунки мені показувати. Можна я вже нападу? Так, гляд, ти подивись, що ти скажеш. Я натискаю, якщо ви цей думаєте. Ось, я натискаю. Але воно мені не дає чомусь напасти. Тархет. Зафіксував іншого, все. Заблокував. Зараз я відберу твій щит, хлопче. А ну давай, ще раз. І тепер тримай. Ну давай, ще раз. Щось не виходить, так? Ну буває таке. Last week. This shit happens every week. Маркування якось я натискав маркування, щоб змінити на іншу людину, у мене не досить сильно виходило.
чимось. Оце високотехнологічний пристрій зовсім. Як розвідка. В майбутньому. Орел. Та нічого, я просто їх... Я їх просто їх розпоздячував всіх, та є все. Щось прийшов зробити мені. Та трупи приберу потім. Там у нас є колодязь, я потім туди скину, та є все. Можеш не перейматися. Про них навіть ніхто не знає. Нічого, який орел великий, диви. Якщо дівчину мало дивитися і орел... Неймовірно великий. Так, що там у нас? Знову не це. Зевса з тобою попрошу. Щоб знати, що... Що вона до цього сказала? Ну, давай ось так. Ви-ви. We've been over this. I know. He's just an eagle. So... What are you doing here? Oh, I almost forgot. Marcos is looking for you. Ось, іди до свого Маркоса і не чіпай мене. Don't know. He wants you to meet him at his new house. On his vineyard. Wait, what? A vineyard? Короче, якщо б вони трохи повільніше б розмовляли б, я б міг би вам перевести. А я так не встигаю. Зовсім не встигаю, як є, так є. Як давно Маркос мав виноградник, де по дорозі в Саміль? Я піду його знайду. Давайте підемо його знайдемо. I guess I owe Marcos a little visit. Нічого, дівчина. Все буде добре. Грошей нема. Пішла в дупу. I'll go tell Marcos you're coming. Ти диви, яка хитренька. Мені цікаво, звідки він взяв гроші, якщо в нього навіть немає там цього... Гаманця немає. Що тут нам кажуть? Вибір. Вибір, який ви зробите, вплине на обох і невидимий. Уважно обміркуйте свої варіанти, оскільки деякі впливають на історію та є постійними. Вибір. Добре. Ага, тобто мені зараз потрібно вибір. Ну що? Що ми з ним зробимо? Геть звідси, ти мертвий. Та давайте, нехай. Пан Зовер, tell that one-eyed freak, if he sends you here again, I'm going to cut his other eye out and feed it to my bird. Я потім відірву тобі печінку, зрозумів? I'll see Marcos. As soon as I'm dressed. Так, пішли по завданню. 20 метрів. Це потрібно куди мені? Зверху. А як я хочу сюди, на море. Там битви на корабликах такі чудові. Ох, я пам'ятаю, як дивився, там просто неймовірні битви на корабликах. Ти збираєш свою команду, на цьому кораблику буваєш, стріляєш. Он, бачите? Приблизити не можна, так? Вон, бачите, коробок там. Ох, добре. Якщо вам сподобається, я думаю, ми все це діло зробимо. Вона в проходженні дуже така величезна, так що не розраховуйте, що дуже швиденько. Так. Зачекай. Стрибати як? Ага. Все. Тихо. Злізь назад. Ну ти дебіл. Я кажу, злізь трохи назад. Ага, все, дякую. Відчиняємо. Let's get this on. Перші обладунки. Де наш там? І що нам дали? Якийсь дали. Ну що це воно з цього? Воно з чого його їдять? Бандитський меч, звичайний меч. 14 ДПС. Він наносить шкоди і все.
А можна ука, будь ласка? Є. Слухай, якісь луки є, але вони на 55 рівень чи 5 левел. Це, напевно, коли я купував, там щось було таке, що написано, що вам допоможе це в проходженні. Який 55? Ого! Чи 5? А, 5. Тобто мені до 5 левела трохи потрібно. Буст якийсь. Господи, чого тут тільки немає. Так, давай повернемо. Як мені тебе поставити? Скажи мені, будь ласка. Як мені тебе поставити сюди? Ага. Все, ось моя зброя. Я хочу збирати... Золота зброя, серйозно. А звідки вона мене? Це за те, що я купив гру? Там, коли по знижці... Коли я купував... Я не пам'ятаю, як я купував. Останній голд якийсь купив. Необхідний рівень, шкоди. Добре, нехай буде цей. А лук. Сокира. Спис. Не бачу. Ну, добре, нехай буде це. Обладунки, диви. А, можна в асасіна. А давайте спробуємо вас. Та ні, асасін. Який асасін ми ж? Римський імператор. Щось мені здається, це не дуже цей. Тільки почав гру, а у мене зразу тут все є. Ще й золоте. Хоча хто його знає. Наскільки вона? У нас же складність супер складно. Серйозно? Вже вдягнувся. Угу. Ну, поки недоступний. Кріт. Коротше, це налаштування. Давайте я потім. Це, звісно, не проходження поки що. Інвертор. Хотів собі лука, так і не розумію, як з інвертору витащити той лук, який мені надали. Чи що це таке? Квест. А, це квестовий об'єкт. Тьфу ти. Я чомусь подумав, що це лук. Це квестові предмети. Добре, не чіпаємо тоді квестові предмети. Тут ми вдягнулися. Що ось це? Це, коротше, тактик бою. Угу. Які будуть згодом відкриватися, і я їх буду використовувати. Це у мене те, що зараз є. Ну, я навіть не знаю. Ось коли буде в мене лук тоді. І що? Серйозно? Це за те, що я купив голд, мені зразу дали ось такі ободу. Ну, добре. Добре. Куди мені потрібно? Де я відкрию? Оце мапа. Дивіться яка. Македонія. Оце все-все-все потихеньку можна буде потім відкривати. Може мені і корабок зразу дадуть. Пішов, подивимось, що тут. Файно, файно, дуже файно. Щось там пишуть, можна апгрейдити свої обладунки, і вони стануть набагато кращими. Угу, ще й наздогжини того козла. Слухай, давай, напевно, зараз я зайду в інвертор. Амуніція. Тобто, амуніція, кажу. Навички. Це на яку? Тицяти? На В тицяти, ага. На В. А ну давай подивимось. Ось він наш ястреб. Давоченько на мети, слухай. Т.
трохи пришвидшився, подивився. О, бачите, яструб такий. Високотехнологічний яструб, якого не зрозуміло. Ага, і що? І що далі? О, як же тут файно. Якби Еректора запустив. Подивитися, де ще знаходиться. Давай подивимось, хто тут. Я ще не розумію, наскільки небезпечні ці хлопці. Добре. Пішли. Подивимось зараз. 170 метрів. Побігли. Насолоджуватися тут можна просто. Гляньте як. Неймовірно. Здуріти просто можна. Які тут краєвиди? Побігли. Там якась скриня, яку потрібно буде відкрити, і я думаю, все буде добре. Чому би ні? Угу. Це вона така гра для стрімів більш підходить. Давай, залазь. А ви як? Буде... I keep telling you, you can't do that. Why? It's my farm. I can plant what I want. The grapes will die. Це моя ферма. Це моє. Що хочу, то і роблю. Як побіса ти до мене прийшов? Це мої виноградники, козел! Моє вино! Оу, хлопці! Оу, хлопці! Хлопці! Алексіос! I can still hear you! I was worried sick. The Cyclops and his scum. Я тебе не чую. I think they mean you harm. You would have told me that before they hit me. But that's besides the point. You bought a vineyard, Marcos? A vineyard? Why not? I like wine, ага. You like wine, everybody likes wine. Дуже швидко. Everybody buys wine. Всі вино купують, всі вони... Ми робимо вино, вони купують. Так. Ви не вмієте робити вино, можна вибрати, або... Або що? Або що? Або вони визнають невдачу. Коротше, нехай вони визнають невдачу. Маркус, you'll fuck this up like you fuck up everything else. You can't pay me back in grapes. You know me better than to... Коротше, Маркус, я не знаю, що ти там в те вино намішав, але люди дуже, дуже придужено задоволені. Один навіть сидів дуже багато біля унітазу. Що ти туди додав? Воно розказує. You want me to collect my own debt? It's just waiting for you and Sammy, my friend. Намагаюся зараз швиденько привезти, не встигаю. Дуже швидко вони розмовляють. Що кажеш вибрати? Перестати давати гроші? Це давати гроші отій дівчині, яка я прийшов сюди? А, Дуріс. Скажу, ви надто добре до Дуріса. Дуріс? Again? Why do you keep lending him money? He's a loyal friend. I don't want his family to starve. Він мій друг. Його родина голодувала. І я дав йому грошей. Ну тут такі, слухайте, перепалучки. Де Дуріс? Пішли до нього, зараз спитуємо. Диви, тут можна ще свої гроші дати. Або піти до Дуріса, або дати гроші. А в мене грошей немає, якщо я дам грошей. Money, звісно, твої гроші завжди мені пригодяться. Чому б і ні? Якомога більше відсип мені і забудь про мене назавжди. Think of it as interest, Marcus. Everybody benefits. Of course.
course, my friend. You shall have your pick. Звісно, я тобі віддам гроші потім. В наступному році. Або ще в якомусь. Які коні добрі. Так, що нам потрібно вибрати? Це як в Детройт. Я готовий вибирати. Кінь зліва, кінь посередині, кінь праворуч. А я навіть не знаю. Давайте посередині. The one in the middle. Tell me about it. Ah, you have picked a beauty, my friend. That horse is from Thessalonia. Bred for its course. Я не знаю, чим вони там відрізняються. А чому він мені не захотів його віддавати? А праворуч? I like the look of the one on the right. Ah, the Macedonian. These are bred for. Щось у мене таке враження, що він мені жодного коня. Tell me about this one. The Skyros. You have an eye for sturdy stock, my friend. That horse can cling to mountain passes. Та дай мені просто коня, та я піду. Ти задовбав. Коротше, все ж таки перше, що мені потрібно вибрати. Я готовий вибрати. А, тобто ми спочатку, він розповідає, який, до чого конь. Я те, що посередині. Віддай коня, козел. Я тебе зараз придушу. Я ще раз подивлюсь. Мені подобається цей. This is the one I want. Are you sure? Because I'm sure, Marcos. Everybody benefits, especially you. You've chosen the great. Віддай коня просто. Таке враження, що я вибрав найкращого коня, і він такий: "Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну, може ти вибереш іншого коня? Я ось той там. There's plenty of wine left to buy. Don't fret. Not now, you fool. Phoebe's been taken. By who? Thugs of the Cyclops. Who else? Snatched her right off the main road. Не встигаю. Добре. Коротше, тут, щоб зрозуміти весь сюжет, потрібно розуміти, про що вони говорять. А я не встигаю вам нічого перевести. І це якось, навіть не знаю, як ви відреагуєте. Коротше, напишете все в коментах. Я вже про це все казав. Так, ну давайте. Кінь. О! 500 метрів. О, дивіться, як чудово все це виглядає. Глянь. А? Ну це просто. Пиши. Щось натиснути на альт. Так, а куди мені? А як мені туди поїхали? Тут по мапі можна подивитися, куди їхати? Угу. Тут нічого не відображається, як туди їхати. Тут ще якісь місця інтересу. Ну, коротше. Поїхали так, понасолоджуємося. Тут є завдання, які можна виконувати. Це я на основне завдання їду, а є ще ці завдання не основні. Ну, тут щось, коротше, йде, якась доріжка вверх. Ну, якщо вам сподобається ця гра, то Red Dead Redemption вам 100% сподобається. Так, вони пішли туди. Де вони? О, ну тут вони дуже файно все зробили. Tighten those ropes. She'll make good ransom drachmi for the Cyclops. No one's gonna buy me from you. They're all poor. Оце батьки. Навіщо ви її зв'язали? Keep quiet, Phoebe. А, це не батьки. Так, стелс. Стелс. Ну, я не знаю, як насчет стелса. Ворог розслідуватиме, якщо помітять вас в зоні обмеження. Ховатися в рослинах.
Добро. This tall grass will keep me hidden. Ти можеш зарізати його як асасин. Зараз я подивлюсь. Натискаючи F. Ну давайте спробуємо. І все, і вони не бачать, що там щось відбулось. О, грошенятка. Драхма. 7 драхм від нього. Як тут файно все виглядає, ну я просто не знаю. О, дуже гарна. Я ось не, ми грали в стратегію, пам'ятаєте, яка гарна, а тут це просто неймовірно. Ну і як мені їх прибити? Я посвистів на X, як там було написано. Що, не чує? Ти глухий! О, іди сюди. Давай. Іди сюди. Нікого нема. Я тут. О, я тут. Я щось чую. О! І все. Що в нього, гроші є? Так, і ще що в нього з тим є? А навіщо я його підібрав? Кинь його. Так, залишився останній. Ану. Іди сюди. Я тут. Давай. Ти бачиш, там хтось знаходиться в цих. Ти наступний? На жаль, тут спартанців неможливо збирати. Все, всіх перебив. Можна вилазити. Ти де там? Дівчина. Все, я тебе звільнив, йди. Так, що ось тут в скрині знаходиться, а ну-ка. Ага. І я не знаю, що з нею робити. ХП, комплик. А можна якось вогонь? Не можна нічого зробити. Де мій кінь? До речі, а де мій кінь? Ну починається, слухайте, я тільки коня. Ох, як завжди. Так, давай зараз глянемо, що нам робити. Колектори боргів, тобто це колектори. Вбити, залишились бандити. Де, зверху залишились? А де залишились? Я всіх вже прибив. А, ось. А що він там ховається? А давайте його. Слухай, я навіть тебе і не побачив. Добрий день! Are you all right? It wasn't so bad. Ну, все добре. Так. Я з них просто гроші вибивав і все. А вони спіймали, вони зв'язали руки. Ти знаєш, що це дуже небезпечно. Та все нормально, та я вже їх всіх обшукала. Все добре. Це все чи що? Він щось згадує? А, так, він згадує. О! Серйозно? Мати теж? Yes, father. Spartan rises as soon as they have fallen. Спартанця навчає Ніколас. А, в них ще один. Сестра. Widen your stance. A soldier grounds themselves. Good.
Good. Approach me. That's enough, Nikolaus. The sun's going down. Навчає самого змалку. Самого-самого змалку навчає малого. Tonight we are having baby Cassandra. Cassandra. And what a piece she will be. No, not her. Take me instead. I'm tasty. Yes, yes. Тут коли вибираєш, що ти граєш за Кассандру, то там хлопець. А коли вибираєш хлопця, то, ну, вони так дуже гарно це все зробили. Мені сподобалось. You are my greatest pride. Так. Ти майбутній володар Спарти. You will bring this family to glory. Go. Іди. Іди. Ну, така хатинка собі. Нормально, можна сказати. Right. Добре, відпускай її. Нехай йде. Бізнесмен вже з неї добре, вийди. Бачиш, якщо з колекторами вже розібралося, то і з рейдерами зможе розібратися. Talos, the Stonefist wants you dead. Talos, the mercenary. Oh, am I ever not in trouble? Better get him before he gets you. I hear he's really mean. Це вони, коротше, зараз розказують, з кого ще можна грошей вибити на новий Баректар. Або ще на один спутник, який купив притула. Так, дивіться. Тепер я чекаю вашого фідбеку. Поки що на цьому завершую. Повторюю питання. Тут ще далі навчання буде йти, дуже багато всього цікавого, відкрити меню, зараз натиснув. Це, коротше, боси, яких потрібно буде потім прибити. Трохи згодом, трохи згодом. Питання перше, мова. Можна вибрати мову, яку ми будемо розуміти, але яку ми ненавидимо. Це питання перше. Вибрати або не вибрати. Питання друге. Після проходження Mountain Blade, як вам сподобається ось таке проходження. І питання третє. Що я там третє хотів спитати? Забув. Коротше, двох питань буде достатньо. Чекаю вашого фідбеку. Питання третє, наскільки сподобалось гра, запам'ятав. Так що, чекаю вашого фідбеку, подивлюсь. На продовження поки не чекайте, це так просто я записав, щоб ви розуміли, що, в якому напрямку далі буде йти проходження на каналі, і які будуть проходження. Може ще якісь там ігри з'являтися, які не буду казати, є у мене там заплановані деякі. Так що може бути так. Дякую вам за перегляд. Жду від вас фідбеку. Зустрінемось. До побачення.